Топ-теми сьогодні такі. Законопроєкт про мобілізацію у парламенті можуть розглянути вже завтра, повідомив голова фракції «Слуга народу». Росія хоче створити буферну зону на Харківщині. Україна раніше заявляла, така зона буде на Білгородщині та в інших прифронтових регіонах Росії. Рада безпеки ООН обговорила передання Росії ракет з Північної Кореї. Про деталі екстреного засідання у включенні наживо. Володимир Зеленський із неанонсованим візитом у балтійських друзів. Перший візит у програмі до Литви. Щоб не звільняти Мар'яну Безуглу з посади, засідання Верховної Ради достроково закрили. Таксист порадив військовому на милицях прискакати ближче до таксі і відмовився вести ветерана. Повстали кримінальні синдикати та наркокартелі. Еквадор на межі громадянської війни. На Херсонщині постраждало подружжя через ворожий обстріл села Червоний Маяк. Пошкоджені щонайменше 7 будинків. Також постраждав 58-річний мешканець Новодмитрівки. Його ошпиталили з контузією та черепно-мозковою травмою, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окрім цього, у селищі руйнувань зазнали житлові будинки. У Кривому Розі енергетична аварія, частина районів без світла, водопостачання та деякі котельні переходять на генератори, повідомив голова міської військової адміністрації. До цього Чільникова писав про вибухи у місті. Росія не збільшує виробництво ракет, однак може використовувати вже наявні для масштабних обстрілів України. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький у підкасті «Української правди». Головне управління розвідки не фіксує збільшення виробничих спроможностей країни-агресорки у виготовленні ракет. Росія встигає покривати тільки власні витрати. У жовтні 2023 року окупанти мали близько 1000 високоточних ракет. За рік їхня кількість не змінилася. Натомість Росія накопичує ракети для масованих обстрілів. До прикладу, із середини вересня ворог зовсім не застосовував ракети Х-101 та «Калібри». 42 бойові зіткнення за добу. Напруженою залишається ситуація на фронті. За даними Генштабу, окупанти не полишають спроб прорвати оборону українського війська. Ворожі наступи відбили на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. На Херсонщині окупанти намагалися вибити українських оборонців із плацдармів на лівому березі Дніпра без успіху. Ракетні війська завдали удару по двох місцях зосередження ворога. Вдарили також по пункту управління, складу боєприпасів та станції радіоелектронної боротьби росіян. Росія готує наступ на Харківщину, і усе задля того, аби створити 15-кілометрову буферну зону. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики кажуть, так росіяни планують вберегти Білгородську область від обстрілів. Марта Шикула далі. Повітряна тривога та бавовна у російському Білгороді – явище вже звичне. То невідомі снаряди цілять у двір житлового будинку, то невідомі цілі атакують різні райони області, а спецпризначенці ГУРМО, РДК та Легіон Свободи влаштовують рейди. Місцеве населення налякане не на жарт, тож влада вирішила захистити своїх. Речник Кремля Дмитро Пісков заявив, що російські війська зроблять усе, аби не допустити обстрілів Білгородщини з боку України. Оскільки окупанти певні, що Білгород атакують ЗСУ, вони намагатимуться відсунути від кордону українські РСЗВ та артилерію. І аж на 15 кілометрів, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. То, що там москалі намагаються створити якісь буферну зону, якісь там вирішити свої проблеми, ну хай створюють. В нас є чітка концепція про те, що війна має поступово переводитись на територію Російської Федерації. Ми вже пам'ятаємо вислів Черчилля,
свідчення про те, що будь-яка країна, яка починає війну, має розуміти, що рано чи пізно війна прийде на її територію. Ну от ми маємо цим займатися. А те, що роблять російські війська на Харківщині, лише показуха для Кремля. Жодних спроб наступу наразі немає. У цьому також певні аналітики Інституту вивчення війни. Мовляв, нині розгорнути масштабне вторгнення на 15 кілометрів углиб і кілька сотень завширшки потребує більше сил та засобів, ніж є у Росії. Ця буферна зона, про яку вони говорять, і про ці наступи саме на цьому напрямку, вони вкрали українців, тому що саме Україна хотіла, і наша держава хоче, і так воно буде, створить буферну зону якраз на територіях Білгородщини, Брянщини, Курщини і тих інших прифронтових регіонів, які з Україною сьогодні є на кордоні. Це буде після перемоги, тому що звідти йде багато небезпеки. Державний кордон 91-го року – це мета. А інша мета, яка закладена в сенс цієї тези, я впевнений, це якраз створення Україною буферної зони в глибину території Російської Федерації. Аналітики стверджують, усе, що нині можуть зробити російські військові на Харківщині, відволікти сили оборони від активних дій на Куп'янському напрямку. Марта Шикула, П'ятий канал. Росія використовує своє місце постійної членкині в Радбезі ООН, купуючи ракети у Північної Кореї і застосовуючи їх проти України. Балістичні ракети від КНДР агресорка використала вже тричі. Про це йшлося на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку. Ситуацію відстежувала наша колега Ірина Соломко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки». Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Іро, розкажи про ключові заяви на цьому засіданні. Що іще звучало, окрім традиційного глибокого занепокоєння? Вітаю. Так, знаю, що дуже багато скепсису щодо цього у відповідно в Україні та щодо цього занепокоєння, але цього разу відповідно багато відбувалося заяв, і хотіла б розпочати з того, що незважаючи на те, що були очікування, що все ж таки і ООН та й представники ООН якимсь чином будуть оцінюють цю ситуацію, ці звинувачення, які пролунали ще на минулому тижні, відповідно, від Сполучених Штатів на адресу Росії, і в тому числі і від України на адресу Росії, тому що це було два таких джерела інформації, які от ми зараз маємо як журналісти, щодо того, щодо використання Росією ракет з Північної Кореї. Але, на жаль, представники секретаріату ООН, які розпочинали цей брифінг, вони не торкалися цією темою, вони в цілому говорили більше про політичну, безпекову ситуацію, гуманітарну ситуацію, тому це таке було невеличке розчарування та для експертів і для журналістів. Проте сподіваємося, що все ж таки під час наступних засідань, коли можливо ООН отримає більше інформації щодо цієї теми, тоді вже вони будуть активніше її коментувати. Що стосується заяв, то звичайно головними цими спікерами щодо цієї теми, це звичайно були постійний представник Сполучених Штатів, заступник постійного представника Сполучених Штатів про ООН Роберт Вуд, а також Сергій Кислиця, тому що вони якраз і представляли членам Ради безпеки докази та ту інформацію, якою вони володіють. І, зокрема, наприклад, Роберт Вуд, він говорив про те, що про ці перемовини, які Росія вела з Північною Кореєю, Сполучені Штати та низка держав, вони попереджали ще у серпні. Відповідно, от сьогодні ці країни, вони вже вийшли з заявою, яка засуджує, відповідно, не просто перемовини, а передачу, безпосередньо передачу Північної Кореї Росії балістичних ракет, відповідно, їхнє застосування. І зараз ви можете почути невеличкий виступ Роберта Вуда під час засідання. Торік у серпні Сполучені Штати, також Японія, Південна Корея, Франція та Велика Британія спільно попереджали, що переговори між Росією та КНДР щодо озброєнь активно просуваються вперед. Ми звернули увагу на те, як російський міністр оборони стояв поруч із Кім Чен Іном на військовому параді, де демонструвалися балістичні ракети КНДР, які були заборонені цією Радою безпеки. Росія і КНДР зробили те, що вони завжди роблять, коли стикаються з правдою, ухилялися. США пролили світло на ситуацію, і світ звернув на це увагу. Нині ж Сполучені Штати разом із Францією, Японією, Мальтою, Республікою Корея, Словенією, Україною та Великою Британією виступили зі спільною заявою, в якій засудили військову співпрацю, яка зараз відбувається між КНДР та Росією. Огидно, що постійний член Ради безпеки ООН грубо порушує резолюції Ради, нападаючи на іншу державу-членкиню ООН.
Якщо говорити про виступ Сергія Кислиці, то він якраз наводив факти, які були озвучені 6 січня представниками Харківської обласної прокуратури, зокрема про ту різницю, яку вони побачили між іскандерами, якими раніше Росія обстрілювала відповідно місто, і цим одним іскандером, нетиповим іскандером, та який вони побачили 2 січня, і зараз також ви можете почути невеличку частину виступу Сергія Кислиці. Тривожить те, що попри все інше, Росія зберігає здатність завдавати шкоди українцям з безпечної відстані, поза межами досяжності наших оборонних засобів. А все завдяки постійному постачанню зброї та боєприпасів. Понад рік ми послідовно привертаємо увагу Ради безпеки до передачі іранських безпілотників Росії всупереч рішенням Радбезу. Ми також засуджуємо це найрішучішим чином. І також вже мені вдалося поспілкуватися після засідання, тому що, повертаючись до вашого запитання щодо занепокоєння, тобто які ж можуть бути практичні кроки після цього брифінгу, так от він, зокрема, сказав, що за його інформацією, відповідні органи секретаріату ООН, вони вже надіслали запити до країн, які пов'язані з цією ситуацією. Він не назвав країни, але, вочевидь, ми можемо... Це, напевно, Росія, Україна та Північна Корея. Тобто вони мають надіслати письмові відповіді і опис проблематики, скажімо так, для секретаріату. Після цього ці дані будуть передані до відповідного комітету Ради безпеки, який опікується санкціями Північної Кореї. І вже після цього він, Сергій Кислиця, сказав, що, вочевидь, це питання знову буде винесено на засідання Ради безпеки. І вже далі буде побачимо, що буде відбуватися, тому що, звичайно, немає ілюзій щодо того, що Росія, як постійний член Ради безпеки, який має вето, не допустить прийняття будь-яких резолюцій, які би накладали на неї санкції за порушення резолюції відповідно Ради безпеки щодо Північної Кореї. Студія. Але відстежувати засідання Ради безпеки ООН все одно важливо. Дякую, Ірино. Ірина Соломко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», про сьогоднішнє засідання Радбезу ООН, присвячене тому, що Росія вже тричі атакувала Україну північно-корейськими балістичними ракетами. Еквадор на межі громадянської війни. Латиноамериканську країну сколихнули внутрішні заворушення. Проти влади повстали кримінальні синдикати та наркокартелі. Бойовики вчиняють розбої та нападають на в'язниці, беруть у полон та розстрілюють тюремних наглядачів. Внаслідок сутичок вже загинули щонайменше 10 осіб, понад сотня у заручниках. Влада тим часом зняла всі обмеження із силовиків. Армії та поліції надали повний карт-бланш на застосування сили. Докладніше розповість Антон Кучеренко. У масці з револьвером та пляшкою бензину. Вулиці Еквадору перетворились на театр ситуативних бойових дій. Держава стоїть за крок від круговерті громадянської війни. Заворушення виникли не на порожньому місці. Іскра протистояння спалахнула через рішення президента. Напередодні Даніель Нобоа оголосив загальнонаціональний надзвичайний стан. Виправдав це втечею з ув'язнення лідера синдикату Лос Чонерос Адольфо Вільямари. Барон спромігся вибратися з в'язниці у місті Гуаякіль кілька днів тому. Я дав вказівку військовим і поліцейським взяти контроль над в'язницями. Щойно підписав указ про надзвичайний стан, щоб Збройні сили мали повну політику і правову підтримку в своїх діях. Я закликаю громадян, тому що це боротьба кожного з нас до підтримки. Україні настав час змін. Наших законів недостатньо для того, щоб жити в мирі. Подальші події нагадували лавину. Країну сколихнули тюремні бунти. Певній кількості злочинців вдалось втекти. Банди нападали на в'язниці, брали в заручників охоронців. Деяких розстрілювали на камеру, іншим приставляли до горла ножі та змушували записувати відеозвернення до президента. У Гуаякілі бойовики напали на тамтешній університет. Рятуючись, студенти намагались втекти з території закладу. Дехто вибратися з будівлі не зміг. Довелось барикадуватись в аудиторіях. А
Але найбільш зухвалим актом терору став напад на телестудії у Гуаякілі. Озброєні люди у масках перервали етер наживо каналу TC Телевісіон. Зі зброєю у руках терористи захопили журналістів та запрошених експертів. Ведучому показово поклали у кишеню вибухівку. Згодом студію вдалося деблокувати та звільнити бранців. На місці виявили стрілецьку зброю та вибухові пристрої. Затримали понад десяток зловмисників. Спочатку ми взяли під контроль зовнішній периметр, вивели всіх працівників з телеканалу. Вже потім увійшли тактичні підрозділи. Заарештовано 13 осіб. Їх передадуть компетентним органам. Ми також вилучили кілька одиниць вогнепальної зброї. Дві рушниці, два пістолети, гранати, а також вибухові матеріали. Захопили два транспортні засоби, які використовувалися злочинцями для пересування. В Еквадорі оголосили стан внутрішнього конфлікту. Армію та сили безпеки перевели у повну боєготовність. На вулицях країни з'явилась броньована техніка. Місцеві банди та кримінальні організації оголосили терористичними. Силовики отримали повну свободу дій. Військовим та поліцейським гарантували помилування під час виконання службових обов'язків. Громадськість тим часом у паніці. В країні назріває транспортний колапс. Люди масово покидають домівки. У місті тривожно. Люди йдуть раніше додому з роботи. Багато людей виїжджає. Трафік перевантажений. Всюди волають сигналізації. Хаос. На роботі нам дають вказівки виходити раніше, тому що транспорт затримується. Рекомендую триматися далі від будь-яких підозрілих предметів. Усі нажахані. Ситуація дуже нервова. Паніка шириться, як інфекція. Неспокій вийшов за адмінмежі Еквадору. Сусіднє Перу лаштує на півночі війська. Влада розширила масштаби надзвичайного стану в країні. Ми оголосимо надзвичайний стан вздовж всього північного кордону. В деяких районах він діє від листопада. Але цього разу надзвичайні заходи поширяться і на інші прикордонні регіони – Амазонас, Кахамарка та Лорето. Безпекова ситуація в Еквадорі погіршувалася від літа. У серпні країна обрала нового президента. Однак запам'яталась кампанія геть не цим. Вибори відбулись на тлі політичних замахів. Одного з кандидатів у президенти, Фернандо Вільявісенсіо, вбили на початку серпня. Тож президентська гонка пройшла напружено. На дільницях та під час виступів претенденти на пост приходили в бронежилетах та шоломах. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Не танки і навіть не артилерія в пріоритеті – протиповітряна оборона. Про першочергові потреби України говорив президент, а ще про першочергові цілі, які обере Путін у разі загарбання української землі. А поки що кремлівський карлик перевіряє чукотські ґрунти на родючість і скаржиться на булінг росіян в інтернеті. Щоправда, забув розповісти про іншу інтернет-новину для росіян, а саме про пошук полонених і ліквідованих окупантів через нову програму ГУР. Про це і про перевірку Залужного на Куп'янщині та про росіян, які записують, вочевидь, свої останні відео десь у куп'янських лісах. Більше про події 686-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака. Готові? Це одні з рідкісних кадрів бойової роботи системи ППО «Айріс-Ті» десь в Україні. І цих німецьких комплексів, і інших сучасних систем ППО Україні вкрай бракує. Як повідомляють ЗМІ, Канада досі не доправила норвезько-американську систему протиповітряної оборони «НАСАМС», яку пообіцяла рік тому. І поки канадські партнери та американські виробники з'ясовують, хто ж має займатися обіцяними сплачуваннями, чинним замовленням Київ вкотре наголошує на захисті неба. Це було необхідно і в перші тижні вторгнення, коли повітряні бої відбувалися просто над Києвом. Це потрібно і зараз, коли ворог засипає нас ракетами. Система ППО – це те, що те, чого бракує, номер один. Боротьба проти дронів. Тут я радий, що у нас є домовленості з Литвою і з багатьма іншими партнерами також. Виробництво своїх дронів. Не буду зараз говорити про кількість, але ми нарощуємо і своє вітчизняне виробництво.
Володимир Зеленський із неанонсованим візитом у балтійських друзів. Перший візит у програмі до Литви. Президент України говорить про те, що не бачить тиску від союзників щодо перемов. Наголошував, йдеться не про зупинку бойових дій, а про зупинку захисту України. І апетити Москви геть не зменшилися і за 2 роки Великої війни. Російський президент, поки він не зруйнує Україну, він не заспокоїться. Після України ви прекрасно знаєте, у кого наступні ризики. І приємно це чути. Напевно, ні, тому що це виклик і війна – це страшна трагедія. І нічого в війні позитивного немає. Але ми повинні розуміти, що Литва, Латвія, Естонія, Молдова можуть бути наступні. Зеленський у Вільнюсі говорить про рік рішень, які визначать долю країн усього вільного світу. Кремлівський карлик тим часом десь на Чукотці займається програмою свого формального переобрання. Катається нічними сніговими трасами, перевіряє пружність огірків та помідорів і міркує про складну долю росіян, яких переслідують в інтернеті за підтримку війни. Що казати цього росту, ну, ви чуєте, сидят там за кордоном, работают же широко, часто через автоматические системы, всем рассылают подряд. Нас це не пугає. Але Кремль може налякати дещо інше. Поки російське командування приховує дані щодо втрати і щодо взятих у полон окупантів, ГУР запускає проєкт «Хочу найти». Він розрахований на родичів загарбників, які хочуть дізнатися справжню долю представників так званої Другої армії світу. Запустили чат-бот, через який можна буде отримати всю інформацію і навіть домовитися про можливість відеодзвінку. Це стосується верифікованої об'єктивної інформації про підтвердження знаходження в полоні представника держави-агресора. Це стосується інформації, якщо вона підтверджена, про загиблого, ліквідованого військовослужбовця армії держави-агресора, і також інформації по безвісті зниклих. В рамках цього нового державного офіційного проєкту «Хочу найти», Україна таку інформацію буде надавати. Дати можливість росіянки пойти к властям і требувати на основі цього відеодзвонка, що от дійсно там мой Вася, да, знаходиться в плену і добиватися обміну. Але Вася може бути і на полоні, а навіки залишитися десь у землі Харківщини під час чергової спроби атакувати український укріпрайон. Про кількаденну роботу в зоні відповідальності угруповання військ «Хортиця» повідомив головнокомандувач ЗСУ. Валерій Залужний наголосив, що окупанти намагаються наступати на всіх напрямках фронту і зазнають відчутних втрат. Мав розмову із командирами бригад, які тримають Куп'янський напрямок. Говорили про першочергові потреби підрозділів. А окупанти на тій же Куп'янщині говорять про інше. Від першої особи показують, як це – зустрічати посеред лісу прильоти касетних снарядів ЗСУ. Уїжджай на густи, давай! Олексій Пасак, 5 канал. Чи будуть розглядати у сесійній залі? Урядовий законопроєкт щодо мобілізації можуть повернути Кабміну на доопрацювання. Принаймні про це надвечір повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. За його даними, таке рішення на своєму засіданні ухвалила фракція «Слуга народу». Раніше народна депутатка Ірина Фріз написала, що згоди щодо законопроєкту не дійшли також на профільному комітеті. Сьогоднішнє засідання перенесли. Ірина Фріз наголосила, що у внесеному урядом документі є антиконституційні та корупційні норми. Цей законопроєкт варто відкликати, а не розглядати в залі Верховної Ради. Водночас член комітету з нацбезпеки та оборони Вадим Івченко в етері 5 каналу повідомив, що неконституційні та неприйнятні норми із законопроєкту прибрали, і ці пропозиції роздали керівникам фракцій. Нагадаю, раніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що законопроєкт про мобілізацію у парламенті візьмуться розглядати уже завтра. Йдеться про перше читання. Обговорюватимуть документ із правками профільного комітету.
І ми напрацювали відповідні рекомендації. Завтра ми будемо збиратися після того, як лідери фракції поговорять з Главкомом і зрозуміють всі ті цифри, які він озвучив в потребі для комітету і взагалі для чого йому потрібен, потрібен цей закон, для того, щоб наповнити потребу мобілізованими людьми, які будуть захищати, виконувати свій довг. Довг захисту батьківщини. Тому ще відбувається, скажімо так, консультація, розгляду ще нема. Розгляд, я думаю, буде завтра о 10-й годині ранку. Постанову про відкликання Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови Комітету із нацбезпеки, оборони та розвідки не винесли на порядок денний пленарного засідання. Про це повідомила народна депутатка Софія Федина у своєму Фейсбуці. Проти виступили голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і голова фракції «Слуга народу» Давид Араханія. Як повідомляє народний депутат Ярослав Железняк, постанову про звільнення Безуглої намагалися поставити у порядок денний, зокрема депутати від партії «Голос» та «Європейська солідарність». Спробували навіть блокувати трибуну. Зрештою, засідання достроково закрили. Нагадаю, що звільнити скандальну нардепку запропонував комітет. Безугла назвала таке рішення підступним і запевнила, що здаватися не збирається. Останні місяці посадовиця регулярно критикувала головнокомандувача Валерія Залужного і вимагала його звільнення. Крім того, Безугла проводила опитування на своїй сторінці у Фейсбук, цікавилася, зокрема, чи бажають українці смерті депутатам. Подаватимуть апеляцію. У Верховному суді відреагували на рішення щодо поновлення Богдана Львова на посаді. Відповідну заяву оприлюднили на своїй сторінці у соцмережі. Пояснили і деталі ухвали. Кажуть, Львова тепер мають поновити на посаді і виплатити йому середній заробіток за час вимушеного прогулу. Водночас ухвала Київського окружного адміністративного суду ще не набула чинності, є час на апеляцію і її Верховний суд спрямує. Нагадаю, у вересні 2022-го журналісти з ХЕМ виявили, що Львов має громадянство Московії. Сам суддя це заперечував, хоча СБУ інформацію підтверджувала. Також після виходу розслідування була зареєстрована петиція про позбавлення його українського громадянства, але про результати розгляду цього питання не повідомляли. Порадив військовому на Милицях прискакати ближче до таксі. У Львові таксист відмовився вести ветерана, бо той стояв задалеко від нього. Коли учасник бойових дій пояснив, що він стоїть на одній нозі на морозі, перевізник просто скасував замовлення. Ветеран написав про цей випадок у соцмережі. У коментарях люди повідомляли, така поведінка служби таксі систематична. І закликали бойкотувати її. Ганна Рибалка далі. Це мала бути звичайна поїздка на таксі, а перетворилася на справжній жах. Пізно ввечері ветеран війни Андрій Мочурад викликав авто на залізничний вокзал у Львові. Водія попередив, він на Милицях. Це була достатньо пізня година, я знаходився на залізничному вокзалі. І мені потрібно було скористатися таксівкою. Це було близько 11-ї вечора, тобто погода, температура вже зрозуміла, так? Андрій каже, розв'язка біля залізничного вокзалу не дозволяє під'їхати в притул до входу, адже там суцільна пішохідна зона. Відтак чоловік підійшов до скверу неподалік. Я, власне, йому набрав, що я на Милицях стою тут і тут. Нуль реакції. Пишу, де ви є? Нуль реакції, але машина ніби прибула. І GPS не показує точно, власне, де саме ця машина є. Тобто він показує, що він десь зупинився біля мене. Але я не бачу цієї машини там, де показує GPS. Він щось нерозбірливо говорить хамовитим тоном. Там далі хамство, там далі нерозуміння, крик. Я стою там, де завжди таксисти. Я йому ще раз кажу, я на Милицях, я не можу пробігтись, подивитись, де ти є. Скасовує замовлення. Андрій одразу звернувся до служби підтримки, просив надати дані водія, аби напряму з'ясувати, чому той покинув його на призволяще і не виконав замовлення. Утім, представники компанії відмовили і заблокували Андрія у додатку. Якщо я викликав таксівку, з мого боку не було скасування,
Я намагався скористатися, але через поведінку водія я не міг сісти. Це є не надання послуги. Не надання послуги людини, яка на даний момент є маломобільною. Про випадок хамства щодо військових п'ятому каналу розповів і інший учасник бойових дій. Переселенець із Криму Сергій Вікарчук. Каже, постійно стикається зі зневагою до військових з боку водіїв міжміських маршруток. Їхав також в ТЦК, щоб пройти медогляд ВЛК. І я увійшов в маршрутку, і водій з такою ненавистю повідомив мені, що він не соціальний транспорт, на русском язикі вже ж. Я, якщо відверто, показавши своє УБД, просто розвернувся і просто сів. Навіть не сплатив, навіть не став з ним сваритися, мені не було часу. І якщо відверто, така історія системна. Сергій Вікарчук каже, крапку в постійних конфліктах між ветеранами та перевізниками міг би поставити уряд, запровадивши монетизацію пільг. Утім, інший бік проблеми – нерозуміння психологічного стану тих, хто вже пройшов війну, і тих, хто нині боронить країну. Мене це обурює, що здоровий бик, я так собі дозволю висловитись, здоровий бик до мене говорить російською, коли я оплачую йому гроші за перевезення, і в тому числі в розмові дуже часто ображає військових. Так, це таксист Болт, у нас громадянська війна. Це Київ, це таксист Болт. Був інший випадок, коли я їхав до того ж вокзалу, коли таксист нагло зупинився на сусідній вулиці і каже, ви що, підійти не можете? Я написав, що я на милицях. Мені питають, ти не можеш підійти? П'ятий канал звернувся до компанії Болт, водій якої полінувався під'їхати до ветерана на милицях. Там надали письмову відповідь, запевнили, вивчають ситуацію і зв'язуються з учасниками інциденту. Кажуть, безпека всіх пасажирів і водіїв є їхнім найвищим пріоритетом. Утім, відповісти на наші конкретні запитання щодо інциденту з Андрієм відмовилися. Ми глибоко стурбовані ситуацією, що сталася у Львові. У разі надходження звернень до служби підтримки, компанія «Болт» ретельно вивчає ситуацію та зв'язується з усіма учасниками інциденту. Залежно від випадку, опису проблеми пасажирам, історії та рейтингу водія, ми вирішуємо, як діяти в тій чи іншій ситуації. Іноді з метою розслідування ми блокуємо всіх учасників інциденту, що дозволяє нам краще розібратися в деталях і прийняти найбільш обґрунтоване рішення. Андрій вважає, якщо компанія покриває водіїв, які не виконують свою роботу та ще й ображають військових, стає співучасником такої поведінки. Натомість механізму, як захистити права ветерана, немає. І водії, і служба таксі мають понести юридичну відповідальність, вважає ветеран. Адже в країні чимало воїнів з ампутацією, які одного дня можуть опинитися на місці Андрія. Ганна Рибалка, «П'ятий канал». Швидко оновлюється інформація щодо можливого завтрашнього голосування законопроєкту про мобілізацію. Були здивовані повідомленнями у різних пабліках про рішення фракції. Таке повідомлення оприлюднив Давид Арахамія. Голова фракції «Слуга народу» каже, всі рішення щодо розгляду законопроєктів будуть ухвалюватися на Погоджувальній раді. Туди запросили військове командування та керівництво Міністерства оборони. Також найближчим часом буде інформація щодо кадрових питань у комітетах Верховної Ради, повідомив Арахамія. Хочеш змін – роби, переконаний харків'янин Антон Буряков. 4 роки тому чоловік розпочав перетворення на прогонах та маршах власного поверху. Тепер там замість холодного коридору – затишний куточок Італії. А харків'янин вже мріє про перетворення усієї 16-поверхівки. Більшість мешканців будинку такі зміни підтримують. Який вигляд має нині під'їзд, бачила наша Оксана Нечупаренко. Добро пожаловати. Це ви заходите в простір, де не було світла, де були якісь шини, де було щось набросано, тобто постійно йшов, тут світла не було. І ну, ти проходив квартири. Саме цього тамбуру почалося перетворення під'їзду 16-поверхівки у Харкові. Це затишний простір для себе та сусідів створив Антон Буряков. Оцю штучку я теж сам робив, тобто з дерева. Тобто лампи. Це от мій новий друг, він займається меддю. Килими на підлозі, краєвиди Італії на стінах, дизайнерські люстри та дерево – це вже спільний коридор 15-го поверху, де мешкає Антон. Коли ти розумієш, що знутри тобі щось не подобається, то ти міняєш це снаружи. Ну, от я почав це от робити. З сусідами поговорив, сказав, що я
готовий брати відповідальність і робити тут ремонт. Ідея перетворити звичайний коридор багатоповерхівки на затишний куточок Італії в Антона виникла 4 роки тому. Частину робіт він виконав самотужки. До інших залучив сусідів та друзів, художників і дизайнерів. Планувалось, що тут потрібні бути брусія, що коли ти чекаєш ліфта, ти там 3-5 разів зробив, ну і гаразд себе відчуваєш. Часи було тут, а ну зараз вони висять перед ліфтом. Будете, я реставрувала. Це, кстати, ручна робота. Не знаю, який це вік і що це як це. Ну, це досталось нам в плохому стані, і я реставрувала. Пані Лариса – художниця. Каже, їй пощастило мати такого сусіда під час ремонту свого поверху. Вона допомагала з підбором кольорів для стін. Кто не попадает сюда первый раз, все ну, в захвате. Просто не останавливаются, то ли выходить, то ли это квартира, то ли это этаж. Декілька років тому такий був поверх, да. Ну, був покрашений ще в розовий фарбу. Це ще не відремонтований простір. Антон каже, майже таким був його поверх до перетворення. От таке ти бачив. От оце стружка, яка отака. І от що відчуваєте? Що от вас калихається? Ви бажаєте на це дивитись? Чи ви бажаєте, як мога швидше звідсіля уйти? У квітні торік у багатоповерхівку, де мешкає Антон, влучила ракета, вигоріли кілька квартир. Та попри війну, чоловік і далі перетворює спільний з сусідами простір. Півроку тому взявся за перший поверх. Тут вже пофарбовані та оздоблені деревом та кахлями кілька приміщень. Оце ну, я на тому тижні це робив, хтось так пілку, так це знімав. Ну, потім той же колір, то я зразу брав там два ведра, які на цей теж вистачить. Тобто ця кімната наступна. Сусіди підтримують ініціативу Антона грошима, матеріалами та теж стають до роботи. І так у нас депресивне настроєння, а коли заходиш і щось міняється в лучшу сторону, що робити? Ми все одно город відстраюємо. Антон планує відремонтувати усі поверхи 16 поверхівки, в якій мешкає. Кожен зі спільних коридорів, за його задумом, має перетворитися на куточок однієї з європейських країн. А на першому мріє зробити бібліотеку для мешканців будинку. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Знімали в умовах суворих обмежень через ковід, а монтували в укриттях через повномасштабне вторгнення росіян. Презентували у кінотеатрі у центрі столиці. Це все про українську стрічку «Ля Палісіада» режисера Філіпа Сотніченка. Фільм уже зібрав чималу кількість міжнародних престижних нагород. А от чи сподобається він українському глядачеві, на допрем'єрному показі побував журналіст 5-го Юрій Пугач. Далі його враження від перегляду. Світ будете лікати? Перш ніж прийти до українського глядача, стрічка «Ля Палісіада» отримала нагороди на міжнародних кінофестивалях. На 52-му Роттердамському міжнародному кінофестивалі фільм здобув нагороду від Міжнародної федерації кінопреси «Фіпресі». Після того картину визнали найкращою на фестивалях у Вільнюсі та Турині. А ще «Ля Палісіада» отримала приз за найкращу режисуру на кінофестивалі у Сараєво та дві відзнаки на фестивалі українського кіно в Польщі. Після річного фестивального турне стрічку нарешті презентують у Києві. Хол столичного кінотеатру заповнений ущерть. Серед гостей на допрем'єрному показі – українські режисери, актори, уся знімальна група стрічки, за винятком хіба режисера. Для 35-річного Філіпа Сотниченка це дебютна повнометражна робота. Однак режисер добре відомий міжнародній кіноспільноті своїми короткометражними роботами, які зібрали десятки нагород. Серед гостей пізнаємо виконавця головної ролі. Я виконав роль старшого слідчого Ільгара Савітова. Для мене це такий образний персонаж, скажімо так, нашого корумпірованого пострадянського минулого. І для мене ще важливо було, помімо цієї корумпірованої составляючої, показати якісь людські речі, що ці люди вдома були іноді дуже приємними сім'янинами, гарними людьми, а на роботі творили дуже страшні речі. Моя умничка, покажеш мені потім, коли я з командировки приїду, що ти там нарисувала? На втором эксперименте начал все совсем по-другому показывать.
Події у фільмі розгортаються у 1996 році в Україні за кілька місяців до підписання протоколу номер 6 Європейської конвенції з прав людини, що передбачав відмову від смертної кари, яка дісталася Україні у спадок від СРСР. Це історія судового психіатра Олександра та його друга, слідчого Ільгара, роль якого і виконав Навруз Пашаєв. Чоловіки розслідують убивство свого колеги-міліціонера. Вони поспішають закрити справу до того, як скасують смертну кару. Роботу над фільмом розпочали у 2019-му, а знімали протягом 2021-го з усіма його ковідними обмеженнями. До того ж, тривалим був процес пошуку доволі специфічних локацій, які мали відповідати духу того часу. Ми їздили по різним містам, ми ще розглядали Тернопіль, віддивилися дуже багато в'язниць в Тернополі. Вибрали Ужгород, бо там є Закарпатська кінокомісія, яка нам сприяла в організації зйомок. І Ужгород, бо Київ не дозволяє, на жаль, зараз знімати 96-й рік, а в Ужгороді це було легше зробити. Все, що вулична зйомка, натура, екстер'єри, то це Закарпаття. Все, що в квартири, та це вже в Києві ми знімали. Труднощів знімальній команді додала ще й естетика стрічки. Оскільки режисер Філіп Сотниченко вирішив знімати її в жанрі пострадянського нуару, то аби передати специфіку і занурити глядача в ту епоху, команда вирішила – потрібна особлива техніка. Режисер з оператором шукали камеру саме відповідно цієї епохи. Це камера, плівкова камера з 96-го року формату DVCAM. Ми перебрали багато камер, замовляли їх на OLX, тестили. І касети до цієї камери ми купували останні, взагалі, примірники в світі, замовляли на eBay, там, від Канади до Японії. І зусилля не були марними. На кількох фестивалях окремо відзначили саме операторську роботу. Тогочасна техніка у поєднанні зі стилем зйомки переносить глядача у вир подій. Щоправда, витримати тягар подій, що розгортаються у стрічці, до снаги не кожному. Фільм дійсно важкий, із заплутаною хронологією та просякнутий безвихіддю. Словом, пострадянський нуар. Особисто для мене, і я думаю, і для мого покоління, в цьому фільмі буде найважливішим те, що, очевидно, ми, ті, хто в 90-ті роки були вже тими людьми, які несли відповідальність за майбутнє, очевидно, ми щось не зробили того, що повинні були зробити. І тому в цьому фільмі, очевидно, йдеться і про те, що наші діти, наше молоде покоління, до певної міри несе відповідальність за те, що ми не зробили в 90-ті. Під час показу люди раз по раз виходять, так і не дочекавшись кінцевих титрів фільму. А от тим, хто таки додивився стрічку до кінця, подекуди важко дібрати слів, аби її описати. Ще треба переварити трошки. Що думаєте взагалі про фільм? Я думаю, що ім'я Філіпа Сотниченка, якщо я правильно запам'ятав, треба запам'ятовувати. Не готовий зараз сказати, я ще це. Я думаю, мені трошки більше часу треба просто. Я така натхненна, це таке круте кіно, це така важлива тема. Воно, ну, по-перше, тисяча оргазмів естетичних і одночасно страшна реальність. Я вивчала тему про смертну кару, про маніяків, які були в Україні, і скільки за підозрою, що вони скоїли той чи інший злочин, скільки людей просто були вбиті системою. І тому цей фільм для мене настільки страшний, настільки прекрасний, і настільки він гімн того, що ми зараз живемо в демократичній державі. Коротше, в мене просто мурахи від того, наскільки круто зроблено кіно, і від теми настільки страшної, в якій ми як суспільство жили. Скласти власне враження про цю непросту, утім уподобану світовими критиками стрічку українці зможуть вже від 11 січня на широких екранах по всій країні. Юрій Пугач та Олександр Корецький, «П'ятий канал». Ну, 10 січня запам'ятається нам, зокрема, всіма вище згаданими подіями. Ще на день ближче до нашої перемоги віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Неодмінно побачимось на 5-му. Журналісти 5-го ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!